Теракт у столиці Сомалі Могадішо. 79 людей загинули, 150 поранено. Начинена вибухівкою вантажівка злетіла у повітря у густонаселеному районі. Серед загиблих багато студентів. Вони їхали в автобусі поруч з місцем вибуху. Цей напад став найкривавішим за кількістю жертв у Сомалі за останні 2 роки. Поки що жодне радикальне угруповання не взяло на себе відповідальність. ЗМІ припускають, що за цією атакою може стояти екстремістська група Аш-Шабаб, пов'язана з Аль-Каїдою. Пролунав гучний вибух, злетіла в повітря вантажівка посеред вулиці саме в годину пік. Загинуло близько сотні людей, поранені приблизно стільки ж. Більшість з них – студенти.